починається процес і зразу йде виділення тепла. Багаторазові грілки на фронт виготовляють волонтери у Дніпрі. Спеціальну сольову суміш розчиняють у воді, а потім переливають у герметичні пакети. Вони нагріваються до 60 градусів тепла, каже волонтер Кирило Звягінцев. Харчова добавка, її там і в сухариках додають. Ну, це технічний ацетат. Добавляємо, розмішуємо з водою, розчиняється. Цю суміш Кирило варить півгодини до повного розчинення. Потім охолоджує її та спеціальним шприцом вливає у дойпакет. Чоловік каже, така грілка може тримати тепло до 4 годин. Коли вона знову, скажімо так, стає холодною, десь градусів 30, знову проходить процес активації, знову тепло. І так по кругу, поки оболонка ціла, то вона працює. На одного бійця волонтери виготовляють по 6 грілок. Тож за день роботи, каже Кирило, можуть забезпечити ними близько 17 військових. Грілки волонтери роблять різних розмірів. Кирило каже, військові гріють ними замерзлі від холодної зброї руки. Дві грілки, внутрішній карман, спальник. І хоч якесь тепло і можливість там подрімати декілька годин. За рік, каже Кирило, вони віддали на фронт понад 7 тисяч таких хімічних грілок. Окрім них, у волонтерському центрі також виготовляють для військових одноразові сухі душі. Висушені мочалки з гіпоалергенним гелем замотують у сухі серветки та герметизують. Суть в тому, що сюди на серветку, на мочалку можна додати трохи води. І в умовах передової, в окопі навіть, помитися, ну, умовно прийняти душ. Чоловік волонтерить з перших днів повномасштабної війни. Каже, за цей час на фронт віддали близько 100 тисяч таких сухих душів. Їхня собівартість приблизно 30 гривень. Готові ж коштують втричі дорожче. Це користуються і снайпера, це користуються ДШВ, це користуються танкісти, ну, тобто всі, хто знаходяться там. І за день можна зробити насправді і 1000 таких душів. Також у волонтерському центрі для військових роблять охолоджувальні шарфи, грілки для їжі, спреї від комах, олію для чистки зброї, вологі серветки, смаколики та інше. Всі матеріали закуповують за рахунок допомоги від людей. Однак зараз, каже Олександр, кількість донатів зменшилася. Не вистачає також і волонтерів, тож сподіваються, що люди долучатимуться до їхньої команди. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.